Вітаю всіх! Зараз ми проведемо коротку інструкцію стосовно прочитання української транслітерації. Варто розпочати з невеликого вступу. Як відомо, українська мова належить до балтославянської мовної сім'ї, в той час, як англійська мова належить до германської мовної сім'ї. Як не складно здогадатися, це призводить до певних складнощів, незрозумілих моментів та неоднозначностей у прочитанні. Української кириличної абетки англомовними читачами, нижче представлена таблиця транслітерації, яка використовує офіційну державну систему транслітерації для відображення символів абетки, але е, водночас. В ній присутні також фонетичні еквіваленти українських звуків в англійській мові. Дана секція є неофіційною. І була складена з використанням чисельних джерел. Щодо самої таблиці, вона складається з трьох колонок. Перша колонка представляє собою кириличні символи. Також кожен кириличний символ української абетки супроводжується словом, яке показує приклад його вживання у мові. Стосовно другої колонки, в ній ці самі символи подані в офіційній транслітерації, аналогічно з використанням прикладів. Третя колонка найцікавіша. В ній подана фонетична транскрипція кожної фонеми. І також подані слова з англійської мови, які показують вживання схожих фонем в англійській мові. Всі фонетичні символи взяті з міжнародного фонетичного алфавіту. Розглянемо нашу таблицю трохи ближче. Варто розпочати з основних особливостей української фонетики. Варто сказати також, що українська мова це мова приголосних. Тому що в українській фонетиці ми маємо всього 6 голосних та 32 приголосних. Водночас в англійській мові присутні 20 приголосних. Також в українській мові. Відсутні дифтонги та відсутня аспірація або придих. Те, що характерно англійській мові. Е, стосовно деяких звуків окремо. В першу чергу варто звернути на фонему «і». В ній е, даній фонемі немає ніяких прямих аналогів в англійській мові, тому радимо звіряти її вимову з аудіофайлом. Ще однією цікавою фонемою стосовно тих, які є унікальними для української мови, це фонема ГИ. Її також ми не маємо прямих аналогів в англійській мові і радимо звіряти її вимову з аудіофайлом. Стосовно вимови голосних, загалом, дана вимова завжди повна. У наголошеній та ненаголошеній позиції. Однак є така ситуація, як чергування ненаголошених фонем Е та І. У ненаголошеній позиції дані фонеми наближуються одна до одної у вимові, і слова часто звучать майже однаково. Наприклад, це слова мене, мене наведу «наведу». І тому схожі приклади. Окрім цього, Є фонема «ї», яка позначає два звуки на початку слова, однак в кінці слова вона позначає завжди лише один звук. В першому випадку це комбінація приголосної та голосної фонеми, в другому випадку лише голосної. Аналогічну ситуацію ми спостерігаємо з буквами Я, Ю, Є. На початку слова, а також після приголосної, вони позначають дві фонеми. Однак, наприкінці слова, це все лише одна фонема. В першому випадку, знову ж таки, поєднання приголосної та голосної Є, А. В другому випадку лише «а», «у», «е». І відповідно в транслітерації це зображується іншим чином. Варто перевіряти транслітерацію цих букв за таблицею. Стосовно вимови української літери «щ». Це не дифтунг, а складена із двох приголосних е, е, фонем. Певна комбінована фонема, яка, вим, яка вимагає одночасної вимови приголосних щ, ши та, ші та Відповідно, маємо. Щ. Щелепа. Е, стосовно того, чи ми вимовляємо завжди приголосні е, твердими, чи вони можуть пом'якшуватися. Звісно, пом'якшення присутнє в українській мові. Воно присутнє з приголосними перед фонемою І, а також перед символом м'який знак. Символ м'який знак ніяким чином. У вимові не позначається. Е, варто також зазначити, що в українській мові присутні два дифтонгоїди, дежи та дези. Вони не представлені в таблиці. Е, однак е, дифтонгоїди є по суті складеними е, звуками із е, двох приголосних фонем. у яких обидві складові вимовляються максимально чітко. Це відрізняє е, дифтонгоїди від дифтонгів, такі, які ми знаємо в англійській мові. Е, на цьому можна сказати всі фонетичні особливості, якщо говорити про кожну фонему окремо, варто згадати ще про український наголос. Український наголос кардинально відрізняється від наголосу англійського, наголосу з Германської мовної сім'ї. Зважаючи на те, що коротко пояснити всі правила стосовно наголосу в українській мові не є можливим, радимо вам звіряти наголос з текстом транслітерації у книзі, тому що кожне слово у вірші має над собою знак наголосу, однак також присутні аудіофайли. Для більшості віршів, за якими можна звірити авторську вимову кожного слова і, відповідно, таким чином ознайомитися з українською інтонацією. На цьому прощаємося. Сподіваюся, що фонетичний бар'єр між українською та англійською мовою не стане для вас перепоною в ознайомленні української поезії.